З 46-річним військовим Русланом Новаковським прощаються в Домі печалі. Чоловік був командиром стрілецького відділення. Помер 14 серпня у лікарні Запоріжжя. Грамоту разом з прапором України вручають мамі Руслана Людмилі Новаковській. Провести в останню дорогу військовослужбовця прийшли рідні, друзі та побратими. Серед них Петро Гаранджук. Повномасштабну війну пішов на третій чи на другий день, як почалося. А раніше ще в АТО був на дето, по-моєму, на Світлодарській дузі. Там його взвод був прийняв бій з 4 танками російськими. Мати Руслана Людмила Новаковська каже, син помер через недугу. Був у відпустці, каже, мам, каже, я пробув АТО там, з 14 по 17. Я, каже, ну він так з таким задоволенням розказував і каже, я відбув 2 роки на війні, каже, там на сході. Але каже, ти знаєш, мене нічого не зачепило, навіть ніяка куля, нічого, каже, бо є люди ранені і травмовані, і загинуло скільки людей, каже, я ж так само стояв на передовій, так само в окопах, так само на нулю, і каже, каже, Руслан, ну то добре, каже, то... він каже, ти знаєш, мені пофортунило, а я кажу, ну, знаєш, давай собі то, щоб так і далі було надалі, і то він так то сказав, і бачите, що сталося. Поховали Руслана на Миколаївському кладовищі поруч з татом та бабусею. У військовослужбовці залишилися дружина та донька. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.